Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі «Файного ранку». У селі Цецинівка Шумського району вчора о 23:22 перекинувся автомобіль ВАЗ-2106. Травмувався водій автомобіля. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. Старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак розповіла, що на місце виїжджала бригада медиків. Травмованому 23 роки. За її словами, він травмувався через те, що його автомобіль в'їхав у вантажівку. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана вискової ділянки голови, забій грудної клітки. Його госпіталізували у Шумську районну лікарню, каже Стефанія Душак. Сьогодні на вулиці Руська, 20 у Тернополі, не буде електропостачання з 9 до 12 години. Послуги тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Чемпіонат України із санного спорту на санкороликах серед юніорів та юніорок завершився у Кременці. Переможницею змагань серед юніорок стала Юліана Туницька із Кременця. Срібло у Олени Смаги зі Львова та бронза у Наталії Хитренко із Кременця. Серед юніорів кращий результат показав Ігор Стахів зі Львова, друге і третє місце у кременецьких спортсменів Олеся Валянюка та Олександра Сохацького. В естафеті перше місце здобула команда «Львів-1», друге місце у команди «Кременець» і бронза у команди «Кременець», повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. І на цю годину у мене все. За півгодини дивіться більше новин у нашому випуску.